Дороги України – переплутані нитки любові. Дерева по коліна у воді перед вцілілим пішохідним мостом через Десну в Чернігів. При воротях із лебедями та левами по селах Полтавщини мліють відра яблук та абрикос. Над Хаджибейським лиманом засмагла пара порається коло старої лози у вечірньому світлі, схоже на народну ікону. Підірвані мости лежать животами у своїх ріках. Блакитне вечірнє світло і пелюга стоять над жнивними полями. Тремтливі вогні далеких жител, клубки туману над потічками у видоленках. Барвисті гори гарбузів між ріллі і кукурудзи до пізньої осені виструнчені на городах стійко, бо на зиму люди вкриють ними стіни домів. Дороги України – переплутані нитки любові. Подекуди перерубані, але знову зв'язані у вузол, аби бути ще міцнішими. Немає нічого красивішого, ніж їхати крізь усю країну і вбирати її поглядом. Немає нічого щемкішого, ніж летіти трасою в пітьмі, аби встигнути до комендантської і знати. Наприкінці шляху чекає безсонне вікно із жовтим світлом і рідним